Кожна це якийсь такий унікальна можливість випробувати себе з однієї сторони, а з іншої сторони навіть показати світові, що всі обмеження в голові, і що кожен може на те, на що він готовий, та? На що, що він бажає зробити. Ось так, це вже четверте вело прибіг сам. Учасників в нас цього року буде близько 50, але в нас не всі учасники йдуть одночасно. Багато хто міняється, і частина людей, які йдуть на 21 день, а інші люди, які долучаються до нас на 3 дні, на 5 днів. І проходять певний етап. Так. Дуже подобається пробіг. Класні штурман, класні пілоти, класна компанія. От, збирався на 3 дні до Полтави, але продовжую їхати далі. Географія абсолютно різноманітна. Учасники як з Одеси, так з Харкова, з Херсону, з Івано-Франківська, з Києва, з Житомира, з інших міст України. Тому ми все насправді все українське було прибіг і по географії, звідки ми пересуваємося, бо ми їдемо через 5 областей цього року, а також наші учасники, представники абсолютно різних регіонів України. Цікава дуже подорож, навіть і не підозрював, куди я їду, але я такий по натурі вітряний, авантюрист. Тому все, що нове, чого я, скажімо так, не торкався, не знав, те, що для мене невідоме, це для мене відразу стає цікаво. Наш маршрут цьогорічно пролягає з Херсону. Наприклад, з Харкова в Херсон. Ми їдемо 21 день, це більше 10 кілометрів. У нас цього року є пандемії. І з нами цього року їде Іван Масюк, натяк у Рісному волосі. Мені досить комфортно працюється, ми проїжджаємо достатню кількість кілометрів. Багато ми не їдемо, але й мало так само тут достатньо комфортна робота. Ну що, навіщо взагалі це тобі? Навіщо взагалі це мені? Організатори велопробігу роблять досить хорошу справу. Вони запросили мене долучитися. 2 роки тому я з друзями переїхав на цьому ж велосипеді всю Європу. З України до Лісабона, зі Львова до Лісабона. І коли Вікторія подзвонила мені, запросила мене сюди, розказала для чого, з якою метою все це робиться, я з радістю погодився. Побільше таких речей робити. Дуже дякуємо кобиляччанам за гостинність та те, що підтримали велопробіг «Бачу, може, допоможе» 2018.